Всім привіт. Нарешті вибрався на Печенізьке водосховище і вирішив прогулятися берегом, поки рівень води знизився десь на метр, десь трошки більше. І ось що я знайшов. Вихід крейдяних порід на поверхню. І це те, що я шукав дуже довго, бо тут можна знайти скам'янілості. Їх тут дуже багато. Це білімніти. От вони. Величезні кількості. Десь більш збережені. Десь не дуже. Але їх тут дуже багато. Почну збирати. А далі подивимо, скільки в мене вийшло і чого. Це скарб. Їх тут дуже багато. Є ще якісь мінерали, схожі на кремінь. За звуком вони як кремінь, але якість значно гірша. На розрізі вони виглядають ось так. Ну, це явно не кремінь. Але лупати крейдяну скалу їми можна. Саме у цьому слої, приблизно звідси, отак, завтовшки, мабуть, 20-30 сантиметрів, і трапляються усі знахідки. Ну, а далі вже майже нічого нема. Отак вони виглядають. Якщо почистити, то буде зрозуміло, що воно таке. От вони, от вони. Їх тут дуже багато. Деякі гарної якості. От, наприклад. Чистенькі такі, дуже багато. Це тонкий слой. А тут у масиві майже нічого я не знаходив, окрім якихось камінців. Але що воно таке, я не знаю. І може хтось підкаже, що можна тут ще пошукати, може якісь там зуби акул, але я не біолог, не можу знати, що тут цікаво, що може трапитись. А от і результат мого пошуку. Хвилин 10 мене на це пішло. Велика кількість білімнітів, маленькі я навіть набрав. І набрав трохи отаких камінців. Дуже цікаво, що там може бути. Бо форма незвичайна. І вважаю, що вони не просто так тут опинилися. Поруч тут якісь давні родичі цих створінь мешкають. Ну, а я вже буду збиратися. Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І цей ролик я хотів зняти ще вчора і присвятити скам'янілостям, які можна знайти у Харківській області. Я знаходжусь на дачі неподалік Старого Салтова. І вчора пішов прогулятися біля водосховища, і у крейдяних породах знайшов деякі скам'янілості. Скажу, що мені вдалося знайти десь за годинку пошуку. От в мене ціла коробка з белімнітами.
Бельміти – це рештки викопних таких істот, щось між каракатицею і кальмаром. І оцей такий фрагмент був всередині цієї істоти, ну, щось на кшталт скелету. Це карбонат кальцію різних розмірів. Вони бувають зовсім маленькі. В нас, мабуть, найбільші приблизно такого розміру трапляються. Кілька років тому, ще до повномасштабного вторгнення Росії, я відвідував Вовчанський район, тоді ще він був Вовчанський. І десь в кількох кілометрах від кордону ми знаходили багато бельмнітів. І я вважав, що тільки там вони в нас в області знаходяться. Але прогулюючись водосховищем, а рівень води там трохи впав, я натрапив на пласт крейди завтовшки десь 20-30 см, де зустрічаються ось такі артефакти. Їх там досить багато. Зазвичай цей пласт крейди знаходиться під водою, а коли рівень водосховища впав, вони вийшли на поверхню. Досить різний в них стан сохранності. Ну от, найбільш розповсюджені приблизно отакі. В Овчанську десь трохи менше за розмірами були. Ну от, наші Старосалтівські крупніші. Цей пласт, який я знайшов, простягається десь на півкілометра. І от невеличка така полоска вздовж берега, 2-3 метри завширшки. Ну а сам пласт, звісно, трошки менше, мабуть, 20-30 сантиметрів, і він так розтягується по склону берега. Отож, я знайшов там велику кількість бельмнітів. Я все навіть не буду розпаковувати, бо їх досить складно потім запакувати назад. Але окрім бельмнітів, я ще знайшов деякі скам'янілості. Ну, наприклад, отаке каміння досить важке, ну, не характерно для нашого регіону. В нас пісковик буває, і, мабуть, і усе. Але от такі от штуки знаходились приблизно в тому ж пласті, що я знайшов і бельмніти. Що воно таке? Я не знаю. Якісь такі цікаві форми. Кілька таких я розбив. Ну, мабуть, роки два тому подивився, нічого цікавого всередині не знайшов. Але тут є такі вкраплення піску, мабуть, це діоксид кремнію. Ну, всередині зараз пошукаю, може, знайду вже розбиту. Ось. Знайшов один з таких прикладів, розколов. Ну, всередині пісковик із якимись там включеннями. Отак ось воно виглядає. Ну, ніяких істот всередині я не розглядів. Є ще в мене отака конкреція. Що воно таке?
я те зрозуміти не можу. Але найцікавіше, мабуть, оце. Це я теж знайшов учора на водосховищі. Правильна майже форма. Що воно таке, зрозуміти не можу, але склад, скоріш за все, схожий з ось цим. Отакі артефакти. Досить важкі. Приблизно можна визначити густину для того, щоб визначити густину, візьмемо вагрі і склянку з водою. Густина води нам відома. Це приблизно одиниця, 1 грам на кубічний сантиметр. Тепер беремо зразок і опускаємо його в воду всередину скляночки і фіксуємо вагу. Ну, це буде приблизно 11,8 грама. Тепер опускаємо на дно. У нас є 11,8. Вага повна 28,6. І під рахунками 28,6 поділити на 11, там, і 7,8, це у нас виходить десь 2,42 грами на сантиметр кубічний. Тепер таку саму процедуру повторюємо для белемніту. Вага приблизно 10,6, коли не торкається дна, і коли торкається 28,8 на 10,6, рахуємо, виходить приблизно 2,7 грама на сантиметр кубічний. Щоб перевірити цей метод, беремо залізний предмет, повторюємо операцію. Один 95 і 14,35. Густина приблизно 7,4 грама на сантиметр кубічний, що дорівнює залізу. Поруч з покладами крейди є невеличкі поклади піску, білого кварцевого піску. І в ньому теж можна знайти якісь сліди скам'янілості. Але вони дуже крихкі, і тільки їх торкаєшся, вони розсипаються прямо в руках. От такі артефакти мені вдалося знайти, що я хотів вам розповісти. В Харківській області також можна знайти щось цікавеньке, і їхати далеко не треба, хоча в нас не так багато цікавих порід в регіоні. Всім дякую, всім пока.